На Закарпатті посилюють пошуки майже диверсантів, що палять суху траву. Кількість таких пожеж у порівнянні з минулим роком зросла майже вчетверо. Цьогоріч на Закарпатті зафіксували майже 2200 загорань в екосистемах, із них 46 у лісах регіону. Кількість таких пожеж у порівнянні з минулим роком зросла майже в 4 рази, і тенденція невтішна. Однак спекотна і задушлива погода – не єдина причина численних займань сухої трави. Нашим вогнеборцям щодня доводиться гасити пожежі, які виникли через неохайність та недбалість, чи свідомі дії недобросовісних людей. Аби приборкати і притягнути до відповідальності місцевих паліїв сухостою, закарпатські правоохоронці, рятувальники, лісники посилюють роботу з їх пошуку та виявлення. Нагадаємо, що в умовах воєнного стану навмисне спалювання сухої рослинності в Україні прирівнюється до диверсії, констатують в Закарпатській ОВА.